ексклюзивне інтерв'ю. Сьогодні нашим співрозмовником є прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Пане Арсеню, вітаю вас. Вітаю. У вас був дуже насичений тиждень, в першу чергу через візит в Сполучені Штати. І цей візит так само був дуже насиченим. Як з точки зору зустрічей, так і з точки зору меседжів. Давайте почнемо з військової складової. Ми для початку я хочу у вас уточнити щодо рішення Палати представників Конгресу. Серед меседжів, які були від вас за океаном, в тому числі було те, що постачання оборонної зброї Україні змогло б спинити агресію Росії. Тим не менше, у США оборонну зброю називають наступальною, а насичені регіони зброєю вважають небезпекою. Як би ви це прокоментували? Ну, тоді треба розповісти про те, взагалі, як працює ця машина щодо прийняття рішення про постачання зброї для України і які вирогідні варіанти того, чи отримає Україна летальну, як вона називається, зброю, чи не отримає. Рішення щодо надання зброї приймається президентом Сполучених Штатів Америки. Конгрес може прийняти виключно рішення щодо того, щоб надати такі повноваження президенту і визначити загальний обсяг коштів, який буде в бюджеті Сполучених Штатів Америки. Бюджетний рік в Америці починається не так, як у нас, не 1 січня, а бюджетний рік починається 1 жовтня. І коли ми проїхались по всьому Вашингтону, це Білий будинок, міністр фінансів, міністр економіки, Сенат, Конгрес, спікер Конгресу, не вистачає пальців, щоб все перерахувати, тому що за 48 годин це було 30 зустрічей разом з виступами і з дискусіями з нашими американськими друзями. Тобто зараз Конгрес почав роботу по підготовці бюджету на наступний бюджетний рік. І в тому числі там будуть суми коштів, які виділяються для того, щоб допомагати Україні. Тепер виникає питання по тому, що ми просимо і що ми можемо отримати. Ми просимо оборонювальну, а не наступальну зброю. І це є основна відмінність між тими тезами, які часто лунають навіть наших європейських партнерів, і нашими. Ми кажемо, почекайте. Ми заявили, що ми не збираємося виключно через військову операцію повертати назад Донецьк і Луганськ. Ми хочемо, щоб Росія виконала Мінські домовленості, і там чітко передбачено, яким чином повернути Донецьк і Луганськ. І при цьому ми не забуваємо про Крим. Для того, щоб повернути Донецьк і Луганськ, росіяни повинні забратися з української території, вивезти свою техніку, ми повинні провести там чесні і прозорі вибори, і основне, ми повинні відновити контроль над українсько-російським державним кордоном. Все зрозуміло. Але коли ми кажемо, дайте нам оборонювальну зброю, то ми пояснюємо це дуже просто. Ніякий Мінськ ніколи не буде виконаний в тому випадку, якщо українська армія буде слаба. Тоді контроль над кордоном буде там, де думає Путін. А Путін думає, щоб контролювати кордон на кордонах України і Європейського Союзу. От туди він хоче доїхати. І наші європейські партнери повинні це усвідомити, що ми сьогодні захищаємо свою країну, але крім цього всього, ми ще захищаємо Європейський Союз, ми захищаємо країни-члени НАТО, і ми захищаємо взагалі вільний світ, якому Росія кинула рукавицю і сказала, ми тепер будемо назад повертатися до Радянського Союзу, і через російську армію, на яку потратили десятки мільйонів доларів, будемо загарбувати території. Це нічим не відрізняється від того, як починалась Друга світова війна. Саме тому, і тут ще одну річ я вам скажу, щоб було зрозуміло. Білий будинок має певні обмеження геополітичні в прийнятті цього рішення. Чому? Тому що Білий будинок повинен утримувати альянс з всіма нашими європейськими партнерами також. Тобто це формат G7 Великої Сімки, і це формат трансатлантичної єдності між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Якщо хтось з країн-членів Європейського Союзу, в особливості з Великої Сімки, відноситься не дуже позитивно до ідеї про постачання зброї Україні, то це безпосередньо також впливає на рішення Білого будинку. Я не хотів би даватися в деталі, хто не дуже позитивно відноситься до цього, але думаю, що наші західні партнери недооцінюють інколи загрози, які йдуть з Російської Федерації. І тут важливо часові рамки. Інколи буває надто пізно. Ми кажемо так, ми вирішуємо цей конфлікт виключно дипломатичним шляхом. Тільки дипломати безсилі проти російських танків,
проти російських ракет і проти 40-тисячної натренованої російської армії і армії російських терористів. Тобто дипломатам треба допомогти. Допомогти, щоб Путін виконав мінські домовленості. Щодо дипломатів і загроз світу. Окрім того, тих численних зустрічей, які у вас були, так само була і зустріч із постійним представником Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй, Самантою Пауер, таким значним союзником нашим на цьому майданчику переговорному. Як би ви оцінили ті процеси, які зараз відбуваються в ООН? Чи просувається якимось чином ідея того, що Росія є стороною конфлікту? Ми з нею вперше познайомились більше року тому. Коли я виступав в Організації Об'єднаних Націй, на UN Security Council, це Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Вона дуже талановита людина, вона стоїть виключно на проукраїнських позиціях. І все, що наші партнери можуть зробити в Організації Об'єднаних Націй, вони роблять. Але тут так само треба чесно говорити. На жаль, Організація Об'єднаних Націй позбавлена можливості реально вирішувати такі кризи, як в Україні. Принцип Ради безпеки ООН простий, як двері. Називається консенсус. Як ти можеш досягнути консенсусу, коли в тебе сторона конфлікту і агресор є постійним членом Ради безпеки ООН? Це Російська Федерація. Як тільки будь-яка резолюція вноситься до Ради безпеки ООН, Росія її просто блокує. Я нагадаю, це було десятки разів. Саме тому я і запитую, чи розглядається якийсь варіант зміни формату з огляду на те, що дедалі більше стає доказів безпосередньої присутності Росії у цьому конфлікті? Сумнівів ні у кого немає про те, що в цьому конфлікті задіяна виключно Російська Федерація. Ну, крім раз, хіба що президента Путіна. Він всім розповідає ці казки. Все-таки не гоже для глави такої великої держави, по території великої, а не по суті. Казати на чорне-біле, а на біле-чорне. Тому, повертаючись до Організації Об'єднаних Націй, Організація Об'єднаних Націй повинна бути реформована. Вона не виконує зараз основної своєї функції. Це захисту міжнародного права, прав і свобод. І боротьби з тими, хто захоплює чужі землі, хто порушує статут Організації Об'єднаних Націй, основоположні принципи. Тому, маючи сьогодні ту формулу по прийняттю рішень, де Росія може блокувати будь-які рішення, це означає, що там можна тільки поговорити в Раді безпеки ООН, можна потім вийти на прес-конференцію, але ми попросили миротворців, миротворців нема. Тут саме в цьому кабінеті, отут, де ми зараз з вами сидимо, тут сидів Бан Кі Мун, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, це було 8 травня. Ми домовились про те, він був президента, він приїхав потім до мене. Ми домовились про те, що в Україні буде відкритий офіс підтримки Організації Об'єднаних Націй. Цей офіс повинен фактично під прапорами ООН допомогти імплементувати Мінські угоди. І повинен стати ще одним, додатковим, я би сказав, таким захисним механізмом проти того, щоб Росія далі продовжувала свою військову агресію. Що в результаті? До речі, це є в виключних повноваженнях персонально генерального секретаря Ради безпеки ООН. Він відправляє повідомлення до Ради безпеки, там формальна процедура, тобто як такого формального рішення Ради безпеки не потрібно. До сьогоднішнього дня Офісу підтримки так і немає. Зараз розглядається питання, що є ОБСЄ, це Організація з безпеки і співробітництва в Європі, яка там зараз знаходиться у нас і контролює, а точніше, визнає порушення Росією мінських домовленостей, щоб підсилити офіс ОБСЄ додатково людьми з Організації Об'єднаних Націй. Так, це добре, але це не вирішення питання. В світі йде глобальний конфлікт, в центрі Європи йде війна з Росією, і вся ця історія по нашому найбільш вагомому органу міжнародної співпраці, це Організація Об'єднаних Націй, зводиться до того, що зустрілись, поговорили і розійшлись. Тобто відкрите питання, давайте тоді перейдемо Воно відкрите не тільки по Україні. От повертаючись до Саманти Павел і взагалі до ситуації, до Сполучених Штатів Америки, до поїздки в США. Що нам вдалося зробити? Розумієте, у світі ж десятки конфліктів. Основне зараз, до чого привернута увага наших американських друзів європейських, це Сирія і Ірак. Де ISIS, це радикальні терористи,
представляють терористичну загрозу також для всього світу. Це Ємен, це Афганістан. І коли з'являються нові події, і Україна стає, ну не те, що пасивною, да, а не так голосно про себе говорить, то вона просто пропадає з екранів. От і все. Вона пропадає з екранів телевізорів, вона пропадає з газетних шпальт. Вона... Ви побачили такі процеси? Ви знаєте, цей процес був почався. От, ну, чому ще й було дуже важливо терміново летіти в США? Тому що у них маса своїх проблем. Ну так, як у нас в своїй країні маса проблем, і ми про себе думаємо, так і це об'єктивно, що у них дуже багато проблем. І їм треба всім опікуватися. І те, що ми туди приїхали, ну, наші американські друзі сприйняли просто на ура, тому що це їм дало можливість знову завести всю американську машину. Тобто завести Білий будинок, завести Конгрес, завести Сенат на те, щоб знову поставити Україну в перший пріоритет. І знову не тільки говорити, до речі, американці не говорять, американці роблять. І от все, що у їхніх силах, вони допомагають. Тоді далі про наші якраз проблеми поговоримо, і, зокрема, про економічні. Адже економічна складова теж була присутня у цьому візиті, і вона якраз виглядає успішнішою. Глава Міжнародного валютного фонду Крістін Легард заявила, що фонд продовжить співробітництво з Україною. Україна може розраховувати на ще один транш, який відбудеться вже в липні, має відбутися. Це буде ось 1,7 мільярди доларів. І вона сказала, що це відбудеться навіть, якщо не вдасться досягти домовленостей щодо реструктуризації боргів. Які ще можуть виникнути перепони до липня? Ну, коли сам про себе починаєш говорити, це не дуже добре сприйняття. Тому я хотів би почати з того, яке сприйняття на Заході того, що відбувається в Україні. І тут треба говорити не емоціями, а виключно фактами. Ми приїхали до міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, Джейкоб Лю. Після зустрічі Міністерство фінансів видає свою заяву США, де написано чітко. Ми вважаємо, що в Україні проходять правильні реформи, і ми вітаємо ці реформи. Ми приїхали до Лагард, директор Міжнародного валютного фонду. Виходить заява. Ми вважаємо, що в Україні проходять реформи. Не на папері, а на ділі. І ми вітаємо цей процес. Перший заступник директора МВФ. Аналогічна історія. Україна йде правильним шляхом. Коли я прочитав виступ директора Європейського банку розвитку і реконструкції Сума Чакрабарті, ну, мені просто стало приємно за нашу країну. Я не пригадую за 23 роки жодних таких заяв вищого світового економічного істеблішменту і політичного по відношенню до України. Їх не було. Їх навіть у 2004 році не було. Так всі, знаєте, дивилися, що з цього вийде. От вони чекали, ми підемо на жорсткі радикальні реформи чи не підемо. Ми зробимо ті кроки, які не робились 23 роки. При цьому, повертаючись до всіх цих реформ, ну я ж то розумію наслідки цих реформ політичні. В першу чергу там, для себе і для окремих членів Кабінету міністрів України. Але ти не можеш розмінюватися на ці політичні наслідки, тому що це вони сьогодні, там, завтра відбудуться. Ти повинен думати про те, що відбудеться через рік, через 5, через 10. Якщо би ми почали робити все, що ми робимо сьогодні, 10 років тому, після помаранчевої революції, ми би сьогодні змагалися з Польщею, хто сильніший. Ми втратили 10 років, і я не дам можливості ніяким популістам, в тому числі й з коаліції, збити нас з цього шляху. Тоді я уточню, тому що буквально не про роки йдеться, а про наступний сесійний тиждень. Ключовою умовою того, щоб ми отримали наступний транш від МВФ, є низка законів, які мають бути ухвалені. Вони стосуються і незалежності, посилення незалежності Національного банку, і реформування енергоринку, і фінансового стану НАК «Нафтогаз України». Я запитаю у вас так. Ви бачите консенсус в сесійній залі з цих законопроєктів? І якщо цього консенсусу не буде – то через кого? Найскладніші законопроекти були прийняті на початку поточного року. Це і бюджет, це і пенсійне законодавство, це і податкове законодавство, це і бюджетна децентралізація. До речі, нагадаю, коли приймалися ці всі закони, крику було півроку тому. Всі були спеціалісти.
в особливості у бюджетній децентралізації. От, казали, що, що уряд, що прем'єр – це недолугі реформатори, які нічого не розуміються у бюджеті. Вчора була Рада регіонального розвитку разом з президентом. Вийшов голова Асоціації міст України, каже, дякую, що ви це зробили. Бо у нас доходи місцевих бюджетів плюс 37%. Тому що на кінець-то в країні почали думати не про те, скільки повноважень в цьому кріслі знаходиться, а як навпаки віддати повноваження і права, і обов'язки вниз. Тому що централізація влади приводить в тому числі до централізованої корупції, в тому числі до централізованого безвідповідальності, в тому числі і до того, що люди нанизу не відчувають контакту з місцевою владою, а місцева влада показує пальцями на Київ. Нема чого показувати. По законам, які ви зазначили, там немає жодних таких сенситивних або непопулярних законів. Там два закони, які стосуються підвищення незалежності Національного банку. Ми вже утрясли навіть текст. Третій закон, який стосується зняття мораторію на банкрутство підприємств, які заборгували перед, наприклад, НАК «Нафтогаз України». Це також треба робити. Тому там була певна політична дискусія. Я думаю, що ми цих 226 голосів обов'язково зберемо. У мене немає в цьому питанні сумнівів. В чому у мене є сумнів? У мене є сумнів в тому, що це ж почнуться місцеві вибори. Вони вже в декого почались. Не? І оці любителі українського народу, от, за те, щоб мати на 5 чи на 10 депутатів якоїсь там районної ради більше, почнуть розхитувати цю лодку. От, розхитувати лодку, в тому числі і лодку необхідності реформ. А у наших західних партнерів, ну, у них є дуже чіткий часові рамки і дуже чіткий план, який вони відслідковують, ми його реалізовуємо чи ми його не реалізовуємо. І тут я думаю, що нам з президентом треба дуже триматися купи і з нашою коаліцією, для того, щоб не дати нікому можливості використати цих півтора місяці виборчої кампанії в тому, щоб збити країну з того складного шляху, по якому ми йдемо. Але по єдино правильному шляху. Так що це не останнє голосування в парламенті. Завжди будемо знаходити більшість в парламенті. І я дякую парламентській коаліції за те, що да, прийдемо, посваримось. Навіть інколи таке буває, пообіцяють, потім здурять. Ну нічого. Ну потім знову на другий раз зустрілися і все рівно проголосували. Не одне голосування ще відбудеться, і, напевно, не одна полеміка. Я це от згадую вашу достатньо таку підкреслену дипломатичну полеміку із Юлією Тимошенко навколо тарифів. Але якщо серйозно, то тарифи утворення для громадян питання болюче. І от коли ми побачимо звіт міжнародних аудиторів, після чого відкрите обговорення того, як ці тарифи формувалися за участі представників НАК «Нафтогаз», за участі НКРЄ і так далі. Це перше питання. А друге питання, якщо буде визнано, що ці тарифи не обґрунтовані, хто і як понесе відповідальність? Ну, я вам можу вже зараз сказати про те, що точно буде визнано, що тарифи не обґрунтовані. У мене навіть немає жодного сумніву. Знаєте чому? Буде визнано, що ці тарифи занижені. Ці тарифи не відповідають сьогоднішньому реальному ринковому рівню. І ми на це йшли свідомо. Громадянам готуватися до ще страшніших цифр в платіжках? Ну, я хочу нагадати про те, що взагалі ми повинні були підняти за один рік тарифи до ринкового рівня. Ми це розтягнули на 3 роки. Це перше. Друге, ми передбачили соціальну норму 200 кубічних метрів для громадян. Третє, ми поетапно запроваджуємо нові тарифи. Четверте. Ми почали програму субсидій. От знаєте, чому ми дійшли до цієї ситуації, в якій зараз знаходимося по тарифам? Тому що 20 років ніхто не піднімав тарифи. А знаєте, чому їх ніхто не піднімав? Це неправильно, я сказав, піднімав. Не так. 20 років ціна на енергетичні ресурси не відповідала ринковій ціні. Ну ми ж бензин не дотуємо, правда? От на заправку приїжджаєш, ціна на заправці, вона є ринкова. І це ж не перший рік відбувається. Тобто ми прийняли там 15 років тому рішення про те, що скільки бензин коштує на біржі, стільки він коштує на заправці. Є пряма прив'язка. Чим бензин відрізняється від газу? Це такий самий енергетичний продукт. І так само я можу пройтись по іншим речам, по продуктам харчування, по всьому. Тобто є
є ціна на товар. І ця ціна повинна платитись. Якщо товар коштує $100, а ти платиш за нього тільки $10, хтось доплачує 90. Логічно. В такому разі громадянам, як мені здається, надзвичайно чітко, а головне авторитетними, достовірними структурами повинні пояснити природу формування саме таких тарифів. Саме тому я і запитую, коли міжнародні аудитори подадуть свій звіт. Зараз ми до цього дійдемо. Да, а пряме обговорення з усіма деталями, з усіма конкретними цифрами буде у відкритому доступі. І коли, ще раз повертаючись, якщо товар коштує $100, а ми за нього платимо $10, хтось доплачує 90, дійсно хтось доплачував. Хто доплачував? Скажу вам, хто доплачував. Доплачував бюджет, тобто ми збирали податки з людей, з бізнесу, з підприємців, кредитів набиралися. І в 2014 році, з-за того, що 10 років нічого не робилося, ми продотували НАК «Нафтогаз України», просто йому дали гроші, і він пороздавав свої борги. Немало небагато, 10 мільярдів американських доларів. Вдумайтеся. 10 мільярдів доларів. Скільки на цих 10 мільярдів доларів можна було побудувати? Лікарень, шкіл, доріг, створити робочих місць. Скільки можна було зробити об'єктів енергоефективності, ну, щоб зменшити споживання там, тепла, енергії, всього. Скільки можна було котелень переробити? 10 мільярдів доларів. Це минулий рік. В цьому році ми скоротили цю цифру мінімум 5 разів. Тобто було 10 мільярдів минулий рік. На цей рік ми очікуємо 1,5-2 мільярда, залежить, як буде ситуація. Повертаючись до питання тарифів. Ну, я ж розумів, що таке підняття тарифів. Так, да, я можу казати, що це не прем'єр-міністр підписував це рішення. Ну, люди то все рівно кажуть, це влада, але за економіку хто відповідальний? Іди їм розказуй про те, що це Національна комісія регулювання енергетики, що вона не має відношення до уряду. Людям все рівно. Ти прем'єр, ти за це все відповідає. Я розумів, що підняття тарифів – це найбільш непопулярна політична річ. Але я так само розумію, що іншого шляху, ніж приведення тарифів до ринкової цифри, неможливо. Яку мету ми переслідуємо? Мета наступна. Через 10 років Україна повинна стати повністю енергетично незалежною країною. Це завдання. І ми до цього завдання рухаємося в тому числі і через ринкові тарифи. Тепер по аудиторам. От щоб там великі математики політичні не розповідали в парламенті, ми звернулися до 4 найбільших світових аудиторських фірм. Вони на пробоно, тобто безкоштовно, сказали, окей, ми підтримуємо реформи в Україні, ми дійсно хочемо подивитися, як ви формували ці тарифи. На наступний тиждень повинен бути репорт 4 аудиторських фірм. Я не знаю, що вони напишуть. Я вам просто сказав, що вважаю, що тарифи дійсно несправедливі, тому що вони не відповідають ринку, тому що вони занижені, по простій арифметиці. Тобто ми беремо зараз ціну на природній газ, яка от ринок, скільки, по чому природній газ продається в Європі? Він продається в середньому там $250. Множуємо його на курс національної грошової одиниці, додаємо туди транзит, вартість, додаємо туди податок на додану вартість, і ми виходимо на цифру, яка вища, набагато вища, ніж та, яка сьогодні передбачена для соціальної норми 200 кубічних метрів для населення України. Тепер, яке я завдання бачу основне. Ще платіжки не прийшли. Ну, бо опалювальний сезон ще ж не почався. Платіжки прийдуть нові, коли почнеться новий опалювальний сезон. Платіжки прийшли тільки на споживання того газу, який йде, ну, побутового населення. А найбільші платежі, найбільші платіжки прийдуть, коли включиться опалювальний сезон. І тут саме основне. Це моя вимога до всієї центральної регіональної влади. Субсидії. Людина, яка немає чим заплатити, у якої низькі життєві стандарти, вона від держави отримає субсидію, у неї в житті нічого не має змінитися. Той, хто не має заплатити, за того заплатить держава. Саме тому ми пішли по шляху спрощення субсидій. Ну от недавно я зібрав нараду, значить, не з точки зору того, що там мені папері принесли, як у нас все добре. Просто люди там позустрічався з мене, люди мені почали розказувати, як це реально відбувається при заповненні цих заяв. От з'ясовується, по окремим областям 100%, тільки 20% правильно заповнених заяв. І от вони мені розказують, чиновники, про те, що люди не розуміють, як заповнювати заяву.
Тож дивіться, це ви не розумієте людей. Увага! Якщо у нас 80% людей неправильно заповнили заяву, значить у вас неправильна заява. Значить, ну оце посварились там, погиркались. Ви не вважаєте це саботажем на місцях? Та ви знаєте, ну слухайте, 20 років державна служба не мінялася. Наверху помінялося, нанизу лишилося все те саме. От чому у людей ще й відчуття таке, я розумію це відчуття, ну незадоволення такого, певно. Тому що вони по телевізору бачать одне, ну там президент розказує по телевізору, прем'єр, спікер, начебто все хорошо. А нанизу воно зовсім по-іншому, бо нанизу лишилися ті самі, з тим самим менталітетом. Ті самі абсолютно заскорузлі чиновники, безвідповідальні, безтолкові, корумповані. І чому провисає швидкість реформ відчутті людей? Тобто то, що ми робимо наверху, то розуміє МВФ, Білий будинок і канцлер Меркель. А то, що відчуває безпосередня людина внизу, їм все рівно, які заяви зробили у Білому будинку, це його щоденне життя. А він там бачить, там нічого не помінялося. Там той самий начальник податкової, там той самий начальник міліції, там той самий з ЖЕКа. Там залишилися ті самі чудові люди, які тільки знищують будь-які шанси на те, щоб Україна рухалась вперед. І тому це період таких трансформацій. Ти не можеш це зробити отак. Він так не робить. От навіть от в нашому побутовому житті, правда? В нашому побутовому житті для того, щоб зробити ремонт в хаті, от прийдуть вам ці, які роблять ремонт, будівельники, скажуть, що будуть робити місяць, будуть робити мінімум рік. Правда ж? І моє завдання – прискорити ці процеси максимально через контроль. Абсолютно. Яка дубіна в такому разі? Або міняти будівельника. І те саме у нас відбувається на низових рівнях. Поетапна заміна державної служби. Вони неефективні, вони не здатні працювати. Ті темпи, які зараз ми спостерігаємо в цій заміні, вони, ну, який відсоток потенціалу складають? Це 10%, що держава могла б зробити? Це 20%? Чи... Чому ми пішли по шляху децентралізації? От, за що я дуже вдячний Володимиру Борисовичу Гройсману? Він тоді був віце-прем'єр-міністром. За те, що він почав цей процес децентралізації. Чому ми пішли цим шляхом? Для того, щоб віддати вниз повноваження? І для того, щоб віддати вниз можливість міняти людей і формувати хороші команди. Слухайте, у нього у Вінниці вийшло. У мене питання до інших мерів міст. А чого інших не виходить? Знову пальцями показувати тільки на Київ? Вас вибирали люди. Так роботайте. Арбайтом. Давайте до верхніх щаблів повернемось, з вашого дозволу, тому що ми от почали говорити про тарифи, про газ. Я от про главу «Нафтогаз». Я повернусь ще до питання по тарифам. Ми ще спростимо систему надання субсидій. Я думаю, що на наступному тижні я прийму ще одне рішення уряду, ще спростити максимально. От давати всім, потім розберемося. Угу. Буде якась презентація, ви ще про це детально розкажете. Ще буде простіше, я про це розкажу. Тому що для мене це саме основне зараз завдання. Те, що люди не сприймають підняття тарифів, так це, ну, це об'єктивно, я це розумію. Ну який чоловік хоче платити більше? Ну де його знайти? Якщо йому платять більше, то це да. Ну а так, йому прийшла платіжка, він сидить і думає, йовки-палки, ну добре, от моя зарплата, чи от моя пенсія, от скільки ми заробляємо, а от скільки мені прийшло платити, мені нема чим платити. У людей страх з'явився. І цей страх можна тільки одним, не словами. Рішення, субсидія, знай. Якщо у тебе, ти підпадаєш під субсидію, тобі держава заплатила. І по цьому я буду судити і обласні адміністрації, і районні адміністрації, і Міністерство соціальної політики. Тобто всю цю державну машину, яка зараз повинна бути спрямована на одне – довести до людей. Так, ми пішли по шляху реформ ціноутворення в енергетичному секторі, але знайте, той, хто бідний, той, хто не має можливості заплатити, тому, кому не вистачає, держава передбачила 24,5 мільярда гривень. Ми вам компенсуємо. А який дедлайн того, коли ви зрозумієте, що от можна перевіряти? І от за цей час людина, ну, на конкретному своєму місці, на конкретній посаді, не впоралася з покладеним на неї завданням. А це ви на це швидко. Скільки виділяєте часу для того, щоб навести лад в цьому? Ну, я просто подивлюся про те, скільки людей звернулося за субсидії, скільки субсидій призначено. От, потім відправлю гонців по окремим областям для того, щоб поговорити з людьми. Тому що, якщо ти просто звіт отримаєш, там тобі все рівно не напишуть правду. Сам сяду в машину, поїду в 2-3 районних центри, так, щоб ніхто не знав. Просто відчути, як там це все працює. І зразу оцінка буде, об'єктивно.
Ще одне питання, яке я хочу з'ясувати. Ви делегували одразу після свого візиту в Сполучені Штати главу НАК «Нафтогаз України» Андрія Коболєва. Яка у нього програма «Максимум», яка мінімум? Він з нами поїде. Це ж у нас в Сполучених Штатах буде 13 липня перший інвестиційний форум. Так, про це форум. Теж хотіла з'ясувати. Так. І от в якому ключі, якщо дозволите, якщо ви вже про нього згадали. 150 мінімум топ-менеджерів американських зацікавлені в українських активах, готові вкладати гроші і, власне, піднімати в тому числі українську економіку. Але сам процес приватизації, він ще так і не запущений. І велике питання, як і коли він буде запущений. І це, знову ж таки, питання до Верховної Ради і до коаліції. Ну, ви бачили в парламенті, ми тричі намагалися внести законодавство, яке не приймає рішення про приватизацію, а дає можливість уряду, який коаліційний, прийняти рішення про те, які об'єкти можна приватизувати, які ні. Бачили, як вони там трибуни блокували, вайдосики влаштували? Тому що не дай Бог продати Укрспирт. Починаєш розбиратися, хто сидить на Укрспирті. Чиста корупція. Не дай Бог продати одно, чи друге, чи п'яте підприємство. Тобто, фактично сьогодні відсутність бажання приватизувати державні підприємства означає тільки одне, що політичні сили далі хочуть сидіти на державних компаніях і висосувати гроші з державних компаній. Вони їх де-факто приватизували. І фактично, я до Сполучених Штатів Америки, уряд прийняв рішення, те, що в наших компетенціях, ми виступаємо за приватизацію декількох енергетичних компаній, в першу чергу це Центренерго, за приватизацію декількох хімічних компаній, Одеський, Суми, за приватизацію низки об'єктів інфраструктури, але це повинна бути чесна, прозора, конкурентна приватизація. В чому відмінність між нашими підходами і підходами ті, які були декілька років тому? Там виписували правила приватизації уже під конкретного покупця. Причому покупець, як правило, безпосередньо з України, і там їх було з два десятка прізвищ, які крутилися, хто що купував. Наш підхід сьогодні простий і зрозумілий. Базовий підхід – це ціна. Приходите, хто більше заплатив, той більше отримав. Ніяких штучних обмежень. Я до наших американських друзів звертався так, що ви, якщо не можете відправити свої військові military boots, це якби, якщо не можете відправити своїх військових для захисту України, то відправте свій бізнес для захисту України. Це нічим не гірше. І ми кажемо не тільки про те, що це захист України, це двосторонній процес. Ви хочете допомагати реформам Україні, ми не хочемо ходити і з протягнутою рукою просити кредит. Бо потім їх треба віддавати. Ми кажемо, нам потрібні інвестиції. Чому нам потрібні інвестиції? Нам потрібно створити робочі місця в Україні. І зараз хтось може сказати, що це ризиковано, звичайно, купувати українські активи. І це правда. От подивіться, я подивився по всім репортам іноземних банків, всі позакривали ліміти по одній простій причині. Конфлікт на Сході. І так і написано сюди. Конфлікт на Сході, конфлікт на Сході, конфлікт на Сході. І вони бояться ризикувати своїми грошима, зайти сюди, а потім незрозуміло, яким чином витягнути ці кошти, чи незрозуміло, чи це взагалі буде прибутковий актив. Але є інша сторона цієї медалі. Я кажу, дивіться, зараз не найкращий час, але зараз точно найбільш вигідний час інвестувати в Україну по ціні на активи. Є ризик, але цей ризик компенсовується ціною. Заходіть. Вкладайте гроші, ви обов'язково заробите, не сьогодні, ви заробите через 5 років. А ми заробимо так само, тому що нам потрібно робочі місця, нам потрібно податки. Це вже, я так розумію, якраз частина цієї презентації, яка буде звучати 13 липня на цій українсько-американській конференції. Але все ж таки, чого максимум ви від неї очікуєте? Чи стане вона успішнішою, ніж попередня конференція, подібна, яка була у нас в Україні? Вона ще не була. Спочатку вона була донорська, була конференція з допомоги Україні. І вона теж мала свій певний рівень успіху. Чи буде цей захід, який звучить досить таки амбітно, успішнішим? Те, що це точно перший захід такого масштабу між Україною і Сполученими Штатами, немає сумніву. Те, що очікувати про те, що завтра, вся Україна буде заповнена американськими інвесторами, це буде надмірні очікування. Знаєте, це треба
вміла готувати, а не вміла подавати. От нам треба вміти і згодувати, і зготувати, і подати. Тому я туди хочу повести голову Фонду державного майна, голову Державної фіскальної служби, керівника НАК «Нафтогаз України», тобто декільких керівників державних компаній, щоб просто показати про те, що в нас інші підходи, в нас інша політика, і ця політика зрозуміла для наших американських інвесторів. Далі американці будуть точно придивлятися. Це ж приватний бізнес. Вони будуть придивлятися, вони приїдуть сюди, вони поспілкуються з тими, які вже працюють в Україні. Вони скажуть про те, які є проблеми. Але думаю, що така інвестиційна конференція, причому це перша інвестиційна конференція такого рівня, вона дасть можливість нам принаймні сподіватися на те, що американці почнуть сюди заходити зі своїми інвестиціями. А за ними і решта, бо, як правило, американці – локомотив. Да. На цьому поставимо три крапки в розмові. Сподіваюсь, буде про що поговорити зовсім незабаром, адже плани ви озвучили. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк був сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю на 5-му каналі. Дякую вам. Дякую щиро. Дякую за увагу глядачам.